Вітаю на 9 каналі час актуального інтерв'ю. І сьогодні ми поговоримо про жінку в армії, про жінку на війні. Складно це чи легко і чи можлива творчість на під час бойових дій. Е, у нас в гостях Євгенія Нестерова, військовослужбовець Збройних сил України, поетеса, дівчина, яка веде здоровий спосіб життя. Власне, зараз вона про все і розповість. Доброго вечора. Доброго вечора, Наталя. Женя. Ви наразі зв'язківець. Так. Що вас привело в армію? В армію мене привело бажання того, щоб не було війни, і бажання того, щоб мій народ, мої брати зберегли своє життя. Як давно ви в армії? З 2018 року. Тобто два роки mm -hmm. в армії. На сьогоднішній день ви солдат? Так. У вас не знаю, ви були в зоні АТО, правильно? Так. От Молода, красива дівчина. Що от спонукає залишити все, мирне життя, і поїхати на війну? Хочу, щоб мій народ перестав лити кров і щоб більше не було загиблих і поранених. Хочу, щоб мій народ зберіг своє життя. І щоб на Україні панував мир, злагода, любов і взаєморозуміння між людьми? У вас, наскільки я знаю, батько військовий. Так. Так само uh -huh. він вас якось готував, не знаю, до, до війни, до служби в армії. Так, з дитинства. Як це відбувалось, розкажіть? Ну, коли я була маленькою, я носила дрова, кірпічі. От, і він е, мене виховував в такому плані, що як солдата Джейн Він мені завжди казав, ти мій солдат Джейн. І він показував мені цей фільм для того, щоб е, в мені виховати цю силу волі, е, хоробрість і стійкість. От, і якусь важку роботу, яку треба було. Е, Піднімати там якісь тяжесті, ну, посильні тяжесті. от, Ходити в магазин, ходити в посадку за дровами, або ще якусь роботу. Ми навіть підіймали з ним разом шифер на кришу. Правда, я трохи не зігнулася під цим шифером, але все ж таки ми підняли його. От. Ходили з ним разом через кладовище вночі. Тобто він виховував в мені мужність, хоробрість і безстрашність. І, Закалював мене. Як закаляють сталь, так батько закаляв мене з дитинства. А хто ви за освітою? За освітою кухар-кондитер. Кухар-кондитер в армії. Кухар-кондитер за громадянською спеціальністю. От. Працювали за спеціальністю? Намагалась, але виявилось, що це не моя справа, і вона мені не дуже подобається. Чому? Ну, дома я люблю готувати, а для великої кількості людей не дуже виходить у мене. <рес> <рес> а, в, ну, під час ваших ротацій, а, ну, напевно, ж, готували щось там, своїм побратимам і посестрам смачненького. А, ну, іноді готувала, але в основному це робив моряк Коля, який саме не був кухарем. От. Ну, а вчили його там, ну, давали якісь поради, як, як щось порізати, як щось там не знаю. Я допомагала йому, я була помічником кухаря, тобто я чистила, нарізала овочі, все, що необхідно е, на кухні там допомагати. А, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, ви переводитеся в мед в медроту, правильно? Я переводжусь в морську піхоту поки що на посаду телефоніста, радіотелефоніста. Але у мене є намір стати бойовим медиком, і головний старшина морської піхоти готовий відправити мене одразу на курси бойового медика по прибуттю у морську піхоту. А, от дивіться… Ви говорите, що ви два роки в армії? Да, от дві до 2018. Ви якось ну крім вашого тата були пов'язані з армією? А, чи можливо ви волонтерили? Ну тобто, війна ж в нас іде з 2014 року. Ну, напевно ж, ви не сиділи осторонь. Я працювала у військовому шпиталі в операційному блоці, бачила поранених, бачила, як це непросто рятувати життя людині, яка на волоску між життям і смертю. І це дуже сильно на мене проявило таке враження, і що я зрозуміла, що треба зробити, хоч трошки хоч щось. Що в моїх силах буде зробити, для того, щоб допомогти моїм братам врятувати своє життя і не потрапляти під кулі, не потрапляти під вогонь, зробити щось, стати якоюсь ну, стати хвилею, повітрям, стати килимом, по якому вони пройдуть, і ця війна вона закінчиться. І вони більше не будуть е, ненавидіти один одного. От. Тобто зробити щось, що зупинить цю ненависть, цю ненависть серед людей. Як це зробити? Е, я думаю, для цього треба жити в перемозі над собою. Треба бути переможцем своїх якостей, по-перше, перемагати самого себе. Бо, як кажуть, е, спаси себе. Збудуй себе і тоді спасуться тисячі. А, ви е, медик, ну, от збираєтеся mm -hmm. стати медиком. А, що для цього потрібно? Що ви для цього робите? Ви зараз проходите якісь курси, якісь навчання. Що це? Е, зараз я намагаюся психологічно себе підготувати. І е, е, основні, я так думаю, що основні. Е, Знання я здобуду вже на курсах бойового медика. Це є в начальному в центрі Десна. Є такі курси на Чернігівщині? От. так. А зараз я намагаюся фізично себе підготувати також. Ну, Пробіжки по утрам, відтискання, зарядка. От, вино, Витривалість, витривалість в собі, намагаюсь зміцнювати фізичне загартовування і повсякденне підвищення своєї фізичної підготовки і повсякденне загартування себе. От розкажіть про mm -hmm. загартовування. Я знаю, що е, от нещодавно, буквально вчора-позавчора, ви, mm -hmm. ви занурювалися в воду. Розкажіть, е, як, це, як це відбувається як ви до цього дійшли взагалі? Ну, взагалі, мене обливали батьки ще з 9 місяців холодною водою по ідеї Іванова Профірія Корнієвича. Mm -hmm. Це система оздоровлення. От, ну а потім вже я свідомо прийшла до цієї ідеї, коли мені був 21 рік. Я зрозуміла, що не зможу без неї жити, бо це, це духовний шлях, це не просто зовнішнє обливання, це духовний шлях, який допомагає виховати в собі воїна світла, справжні якості воїна. Ну, якщо вже ми заговорили про воїнів, то хочеться ще раз повернутися до ваших ротацій в зону проведення АТО, як раніше сьогодні, ООС. Ваші відчуття і можливо найяскравіші якісь переживання, які ви там отримали? Найяскравіші переживання це. Коли мій командир взводу йшов е, в зону е, обстрілу, і я дуже сильно переживала за нього, я чекала на його повернення, і в цей час дуже сильно за нього молилась. І от е, коли він вийшов із цієї зони, е, з посмішкою на обличчі і ніс е, квітку в е, Васільок. Квітку, от і, і приніс її мені, то я була дуже щаслива бачити його живим. От, коли повертались побратими, з коли горіли поля. От, був такий момент. І побратими поверталися, вони змотували згорівшу польовку, там було не дуже просто. От, і вони повернулися живими, не було навіть поранених. От, це мене дуже обрадувало. Обрадувало те, що повернулися живими, всі зв'язківці, які були зі мною, і в основному всі повернулись живими, всі в батальйоні люди, які там були, до яких я була прикомандирована. Ну, це, напевно, якась ваша така аура і, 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 і ваші, як ви говорите, молитви щодо, щодо хлопців. А, до вас ставлення, як до жінки, ви відчували якесь особливе? Чи ви були, чи ви і є солдат от, на рівні з чоловіками? Ну, Ставлення, звісно, відчувалось особливе ставлення. От, але я не відказувалась від будь-якої роботи, не відказувалась робити те, що і роблять чоловіки. Ну, звичайно, мене якби ж і жаліли, не давали мені саму там таку найважчу роботу. От, але я розуміла, що треба їм допомагати у всьому. Щоб вони почували себе впевненіше, щоб вони відчували, що їх люблять і за них переживають, і щоб вони не боялись ніяких труднощів. А командири, наприклад, або ваші побратими звільняли вас від якоїсь там тяжкої роботи, чи, чи так як тато, ви з ними тягали цеглу і шифер. Ну, як сказати, ну, окопи я там не рила, звичайно, але коли ми заступали вартовими під кінець ротації, то я заступала вартовим разом із чоловіками от, на рівних правах. Ну, таке mm -hmm. питання: стріляти як щодо зброї? А, і, чесно кажучи, я там не, стріля... не стріляла ні разу. От, бо наша головна ціль була це відновлення зв'язку. Якщо не секрет, в яких частинах там Донецької, луганської областей ви, ви були? Я була в Донецькій області спочатку. Перша ротація це було село Новотроїцьке, а на другій ротації це було село Павлопіль. Наразі які, які плани збираєтеся туди, чи от зараз поки, поки не налаштуєте себе психологічно, як ви говорите, будете тут на місці. Зараз збираюсь вже є наказ на мій перевод, морську піхоту, збираюсь, як тільки він прийде в мій полк, переїхати в морську піхоту і пройти курси бойового медика, здобути цю спеціальність і захищати, оберігати життя своїх побратимів, братів і сестер. Давайте тоді спочатку про медицину. От те, що ну ви ж вже якісь ази, знаєте, основи угу. і так далі, там тактичної медицини. А, якщо там Брати мирне на наше життя. Чи мають громадяни там, містяни Дніпра э, знати про, про те, як надавати першу медичну допомогу? А, ну, хто, зна, хто, зна, хто зна, як складається життя? Чи це мають знати тільки військові медики? Ну, на мою думку, це потрібно знати всім, бо можуть бути всякі випадки в житті. Що, що от основне має знати там, військовий медик? Основне, що потрібно знати, це як робити перший огляд пораненого, як правильно накласти джгут. От, ну і психологічні теж прийоми. Треба. По-перше, треба самому бути психологічно стійким до. Ну, до таких моментів, як кров там та інші моменти. От. І психологічно треба, як я це здогадуюсь, як повинно бути, психологічно треба допомагати своїм побратимам, підтримувати їх у труднощах. Ну, тим більше морпіхів. От. Морпіхи так. це, це така, знаєш, локомотив, так. Який, який рухає військо вперед. Uh -huh. І от тут ми підходимо до такого, те, що цікавить мене найбільше на сьогоднішній день поезія. Uh -huh. а, Військовий медик, морпіг, поетеса. Звідки вірші беруться? Вірші, вірші беруться із серця, із душі, із моїх переживань за свій народ, за долю свого народу. От. За сподівання мирного неба кращого життя для наших людей. Вже є збірка поетична, наскільки так. я знаю. Так. Давно, давно пишете вірші. От скільки, скільки ви часу йшли до того, що почали народжуватися вірші? Почала писати з тих пір, як почалася війна з 2014 року. От, і пишу по сьогоднішній день. І все це вірші про війну, про, про народ, про Україну. В основному, в основному про війну, про народ, про побратимів е, патріотичні, про прапор, про Україну. А про кохання? Є й про кохання. Слухайте, ну от зараз поїдете до морпіхів. Певно, ж це такі кремезні, серйозні, гарні чоловіки. Як з любов'ю на війні в армії? Чесно кажучи, ну. Це звісно, складне питання. Просто скажу зараз, скажу так, як є. Зараз у мене на першому плані перевод морську піхоту. От і а це вже любов це таке, як вже як, як получиться, так получиться. Тобто для мене це не основне. Для мене головне це виконувати військову присягу, виконувати свій службовий обов'язок обов і виконувати своє призначення за е, тієї спеціальності, за котор якою я буду йти. От ну, як, як в старій так. пісні пірвим Будь ділом за... самоліти, так бути захисницею України, бути захисницею берегини свого народу, захисниця України угу. е, відповідальна місія. Насправді так. і не кожен до неї готовий. Угу. Е, впевнені в своєму виборі? Так, абсолютно впевнена. Ну, судячи, судячи з погляду, бачу, що впевнена. А на сьогоднішній день, от за вашою оцінкою, да, от, донька військового, людина, яка обрала військо і шлях да, свого життя у війську, угу. українська армія на сьогоднішній день сильна, здатна дати відсіч там, ворогам і тим, хто зазіхає на наші території. Я вважаю, що так, звичайно сильна. Як каже мій командир Юрій Миколаєвич, Україна починається з кожного з нас. Тож я з ним повністю згодна. Якщо кожен із нас буде жити в перемозі над собою, якщо кожен із нас буде сильним духовно, і ми зможемо об'єднатися в цій силі, то ми обов'язково переможемо. Сто відсотків. Вірші почитаєте свої? Щось е... На пам'ять можливо. Е, на пам'ять. Ну, можу, можу почитати. Ну, будь ласка, ми, будем, ми будемо вам тільки вдячні. Я думаю, наші глядачі так само вам подякують потім за вашу прекрасну поезію. Добре. Україну будь єдина. Не сперечайтесь, добрі люди. Нам треба жити на землі. Не сперечайтесь, добрі люди! Країна наша це наш дім, країно наша Україно великим миром і добром. З'єднай серця людей в єдине, любов між містом і селом, любов між Заходом і Сходом, одна країна, кров одна, мир українському народу, мир же тобі, моя земля, мир вам лани широкополі, і вам Карпати і Дніпро, і вам ліси, зеленодолі, несіть в серця людей добро. Клас, дякую Дякую вам дуже. Ну, це просто... І вам Дякую. Якось мені одразу чомусь згадався Тарас Григорович Шевченко. Не знаю, от мене перед очима, але у вашій прекрасній особі. Дякую. Наступна збірка буде? Наступна збірка, так. Я гадаю, буде наступна збірка, бо я останнім часом написала ще декілька віршів. Один присвячений Дню Захисника України. Такий величенький віршик, і ще два. Присвятила побратиму. Один вірш. А один вірш присвятила своїй посестрі. У вас є сестра? Вона так само військовослужбовиця чи вона пішла зовсім по іншій стежці? Вона не військовослужбовець, вона філолог англійської, французької і німецької мови. От вона пішла по сфері філології, по сфері, так. Ну, о, теж теж до речі, непогана професія, непогана сфера. Тим більше, так. що ви пишете вірші, я думаю, вона їх якось редагує. Принаймні, Хоч, хоча б трошки. А я знаю, що можливо, це така історія, яку ви не захочете говорити, але я знаю про один випадок, да, в зоні АТО, який mm -hmm. стався з вами і з, mm -hmm. з вашим побратимом. Mm -hmm. Якщо хочете, розкажіть. Якщо ну, не хочете, то випадок, який повністю змінив моє світосприйняття, моє бачення цього життя, те, що загинув мій побратим Ваня. Сакаль, він був розвідником, це було на першій ротації. І коли я дізналася про це, то я зрозуміла, що найважче це бачити, що людина вона уходить з життя, а ти не можеш нічого зробити, щоб повернути їй це життя. От. І я тоді зрозуміла, що треба стати бойовим медиком, щоб берегти життя таких, як Ваня. Щоб захищати їх життя. Сподіваюся, завдяки вам і таким самим дівчатам і хлопцям, як ви, наша країна все ж таки буде менше втрачати бойових людей, офіцерів, військових, солдатів. І сподіваюся, що. А, до речі, все буде добре. Так, все буде добре. Україна переможе. Україна переможе. Обов'язково переможе. Ну, ваші слова та Богу до вух. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Дякую за ваш позитив, за те, що не складаєте рук, і за те, що пройшовши якийсь свій нелегкий шлях дівчини, жінки, людини, громадянки цієї країни, ви залишаєтесь такою позитивною, впевненою в собі. І головне, що ви знаєте, чого ви хочете в житті. Дякую вам дуже. Бажаю вам натхнення і побільше хочете читати ваших віршів. Дякую вам навзаєм. Дякую нашим Щиро телеглядачам. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях була Євгенія Ністерева, військовослужбовець Збройних сил України, поетеса Дніпровська Солдат Джейн. Так що залишайтеся з 9 телеканалом. Як бачите, ми маємо для вас багато цікавих історій, новин та позитивних емоцій. Дякую, до побачення.